Ми ніколи, побудувавши мости, дороги, тут що тут розповідав Розенблат, це може, вибачте, я ще раз, пане Борислав, пане Борислав, я ще раз перепрошую, що... Ви ведете я гівно, і це вже не перший раз. Якщо один раз, другий, пане третій, Бориславе, я розумію тільки дивіться, одне. Пане Фірсов, дивіться, я розумію, якщо можна не перебивати, не перебивати мене, не перебивати, Борислав, це теж Розенблат, тому я переплутав. Ну, хорошо, пане Соболєв, розумієте, коли ви щось таке... Немає нічого проблем. Вибачте. У вас проблема. Ви не можете вивчити прізвище. Я не знаю, чи вмови мене асоціюєте з Розенблатом. Ви не можете вивчити прізвище? Мабуть, ви можете вивчити питання Києва. Якщо можна, я продовжу. Якщо можна, я продовжу відповідати на питання щодо... Київ там. Щодо... Київ це тут. Ще раз. Щодо пробок. Нащо ви мене перебиваєте? Я закінчу свою думку. Ви говорили. Дайте мені сказати. Добре, дякую вам. Коли ви почнете казати правду, я буду вам вдячний за це. Пане Борислав, попийте водички, ну, відпочиньте трохи. Закінчився, можете занести, ні, да, я, якщо так, можна. Щоб... Ви знаєте, собі значить, слух якщо шукаєте, можна, більше до теми.